Не секрет, українці, які не бажають захищати Україну, намагаються перетнути кордон різними способами. Один з них – під виглядом волонтерів, які супроводжують гуманітарні вантажі. Прикордонники їх легко перевіряють у системі «Шлях». Добрий день, ваші документи? Добре. Вибираєте даний напрям, в яку сторону він їде на виїзд. Вносите номер паспорта. 86-1383. І воно вас шукає. Бачите, даний транспортний засіб, особа збігається, дата народження, місяць, рік, категорії, так же показано, і на якому транспортному засобі особа слідує. Все було, щоб все збігалося до 100%. Все, відмічаємо, зафіксовуємо і оформляємо. Утікачі від мобілізації активно підробляють документи, які слугують підставою для виїзду за кордон. Найбільше це свідоцтво про народження дітей та інвалідність. Затримали і або не пропустили через державний кордон 3046 громадян України, які намагалися виїхати у незаконний спосіб або без достатніх документів, або без належних документів через пункти пропуску. З них, наприклад, 428 осіб пред'являли на паспортний контроль підроблені документи. Тобто це були або підроблені паспорти, або документи, які підтверджують саме право людини на виїзд за межі України на період воєнного стану. Порушники вдаються і до сміливих схем перетину кордону, стають дедалі винахідливіші. Особа може зайти у пункт пропуску пішки і намагатися непоміченою підсісти у транспортний засіб, або ж доїхати до пункту пропуску чи у пункт пропуску на одному транспортному засобі, а у процесі проходження іншими пасажирами паспортного контролю пересісти уже оформлені. Проте такі спроби не вдаються, оскільки вся територія пункту пропуску знаходиться під камерами спостереження. Крім пунктів пропуску, ухилянти намагаються дістатися Євросоюзу і зеленою ділянкою кордону. Найбільше порушників на українсько-словацькому напрямку. Оскільки кордон проходить у безпосередній близькості до населених пунктів, багато під'їзних шляхів і зручний маршрут пересування до самої лінії кордону. Звісно, частина правопорушників обирає гірську ділянку місцевості, оскільки там немає, словацька сторона не має камер і люди сподіваються пройти непоміченими. Однак дуже мало кому вдається пройти кордон, оскільки ми намагаємося їх зупинити як і на самому кордоні, так і у тилу. Це вже робота оперативних співробітників. З початку повномасштабної війни на зеленому кордоні на території Тількичопського загону затримали понад 1300 громадян призовного віку та відкрито майже півсотні кримінальних проваджень. Варто додати, такий варіант дуже небезпечний, особливо річковою та гірською ділянками. Але про це злочинці не попереджають. Порушники використовують велике розміття, значить, цих схем. Вони можуть особисто незаконно спробувати переправляти через державний кордон, а саме через гірську лісисту місцевість, шляхом персонального слідування через гірську лісисту місцевість за допомогою GPS-навігаторів, а також за допомогою осіб, відповідно, місцевих мешканців, які в цьому їм допомагають. Це можуть бути як просто місцеві звичайні рядові громадяни України, які просто намагаються підзаробити, так само і організовані злочинні групи. У результаті роботи оперативників викрито і затримано 5 злочинних груп. 42 особи попереджені про підозру. Прикордонники кажуть, ціна питання від 1000 до 15 тисяч доларів. Мета утікачів – просто перетнути кордон, а далі отримати статус біженця і можливість залишатися на території Євросоюзу. Наразі піднімається питання на рівні уряду про розробку механізму повернення утікачів від мобілізації в Україну.